Замість школи та навчання – голосування за проект. Мукачівці обурені ситуацією, яка склалася в місті 8 вересня. Дописувачка однієї з груп у соціальній мережі Facebook Кароліна Бровді поширила відео, на якому школярі в навчальний час зібралися під Центром громадськості та національних культур. У коментарях зазначили, що це учні другої школи імені Тараса Шевченка. Дирекція закладу це спростовує. На сторінці Заносвітньої школи номер 16 і їхній допис поширений на офіційній сторінці Фейсбуку ЗОШ номер 2 імені ТГ Шевченка, вони там чітко виклали свою думку. І сказали, що на відео були їхні діти, і вони там обґрунтували зв'язку з чим і чому їхні діти там були. Допис на сторінці спеціалізованої школи номер 16 і справді є. Шановні мукачівці, керівництво спеціалізованої школи номер 16 від імені педагогічного та учнівського колективу школи висловлює здивування обурливому потоку негативу та обвинувачень у бік освітян міста. Ми відкрито заявляємо, що це були наші учні. А щодо часу проведення голосування, наша школа не в'язниця, де учні знаходяться від дзвінка до дзвінка. Всі, хто хотів реалізувати це право на практиці, долучився до голосування за встановленою формою. Всі наші дії оформлені наказом по школі. Левову частку обурень ця ситуація викликала у зоозахисників та волонтерів, проект яких також бере участь у голосуванні щодо створення центру стерилізації та адопції, тобто прилаштування тварин. Кажуть, після голосування школярів між проектами помітний відрив голосів. На мою думку, це є дуже важливим, тому що зараз у Мукачеві викидують дуже багато тварин, як і котенят, так і цуценят, і всі це відкладають цю проблему на задній план. І тому так, як і стерилізація, це буде дуже корисним. Ну, мені здається, що з педагогічної сторони це якась більша агітація виходить, тому що є позанавчальний час, в який діти могли приходити і голосувати, а діти йшли під час навчальних уроків і причому вистроювалися в черги. І мені здається, це дуже некоректно з сторони школи. Вважаю, що це непрофесійно. Непрофесійно зі сторони вчителів та школи, та директора школи, тому що діти мають бути на навчанні. Якщо дійсно вони би хотіли віддати свій голос, вони би це зробили після уроків. Тобто це нормально, тому що ці структури працюють там до п'ятої, тобто це можна зробити після уроків. І я вважаю, що це несправедливо та нечесно. І я не вважаю, що це взагалі можна зараховувати ці голоси, тому що, заставляти, тобто вони заставляють дітей, виходить, вони їх примусово заставляють це робити і відправляють класами в центр. Я не вважаю, що це нормально. Безпритульні тварини створюють досить погане бачення туристів нашого міста. Тобто, коли туристи приїжджають і бачать там покалічених чи багато безпритульних тварин, то це досить погано впливає як на туризм нашого міста. Ну, грубо кажучи, змусили школярів голосувати за цей проект. Я рахую, що це зовсім нечесно, бо тому що цей проект за кошти міські має бути приносити користь усім містянам, а не лише там певній школі. Мукачівці у висновку закликають голосувати за проекти на свій власний розсуд, а не вдаватися до маніпуляцій та чиїхось вказівок. Нагадаємо, питання облаштування шкільних майданчиків – ініціатива хороша, про це кажуть жителі міста. Однак не розуміють, чому це роблять коштом громадських ініціатив, а влада не подбала про них вчасно.